Громадська організація «Сталеві мурахи-центр» продовжує плідно працювати. Нещодавно відбулася третя поїздка в Балаклію. Перший раз евакуювали жінку з домашніми улюбленцями. Другий раз привезли бус ліків з Тернополя та поліетилен для розбитих вікон. Цього разу доставили більше тонни продуктів харчування та перев'язувальний матеріал для шпиталю на базі лікарні. Балаклійська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування почала працювати після деокупації з жовтня місяця. На даний час ми надаємо велику допомогу в нашому населенню та також з Ізюмського району. Потім багато в нас лікуються ще з Городової, хлопці. Потрібно надання дуже великої допомоги. Ми потребуємо простих необхідних речей. А також наші відділення всі в нас надають такі послуги, як операційні, працюють, надання операційних втручань, також лікування в терапевтично-неврологічних, також травматологічних з лором відділенням. Також у нас приймаються пологи, багато жінок у нас вже є, народили. У нас народилася перша дівчинка. Це ми вважаємо до перемоги нашої незламної України. Також ми доставили каністри, енергетичні снеки та карімати для бійців на Куп'янському напрямку. Повідомили благодійники на офіційній сторінці у Фейсбук. Волонтери вдячні всім, хто долучився до збору допомоги та донатив на паливо. Постійним партнерам БФ «Нью Ренесанс», друзям з Бережан і Сергію Шевченку та Товариству України у Фінляндії за надані продукти, перев'язку, снеки та карімати. А також начальниці Черкаської РВА Валерії Бандурко, яка першою долучилася до формування вантажу. Балаклійська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування. Дякую всім волонтерам, всім міжнародним волонтерам за надану допомогу. Дякуємо благодійникам Фінляндії та України. Також дякуємо сталевим мурахам. Ми так потребуємо в надання медичних препаратів, перев'язці, а також в харчових продуктах. Ми дуже дякуємо, ви дуже супер, класні. Продовжуйте всім допомагати. Слава Україні!